Азівський опорний заклад освіти розміщується у трьох корпусах. В окремій будівлі навчаються учні перших-четвертих класів. Директор школи Марія Попелич каже, шкільні класи тут облаштували у 1996 році, коли для дітей відвоювали адмінбудівлю радгоспу. Тоді ж силами батьків і вчителів провели в ній реконструкцію. Але справжні зміни почалися, відколи село Лази увійшло до складу Тячівської територіальної громади. На протязі цих 6 років, відколи ми в громаді, практично тут усе помінялося. Попередні роки поміняли вікна, поміняли двері. Ну, а минулого року зовні зробили корпус, перекрили дах і утеплили корпус. Цьогоріч ремонт робили всередині школи. Об'єм робіт, каже директорка школи, величезний. Оновлення торкнулося усіх 12 класів, коридорів та інших приміщень закладу. Тепер 225 учнів-початківців навчаються у світлих затишних класах. В стелі всі нові поставлені, всі світильники нові оброблені, стіни упорядковані, бачите, панелі такі всі гарні, всюди застелений одинаковий ламінат. Це у всіх класах і у всіх коридорах. Крім цього, у школі облаштували нові вбиральні та налагодили водопостачання, повісили нові жалюзі та встановили нові меблі, оновили й огорожу. У школі розповідають, нещодавно у закладі побувала делегація з Чехії, адже партнери з краю Височина фінансово допомагають у ремонті закладу. Побаченим залишились задоволені. Учителі теж задоволені дуже, бо в таких умовах працювати то одна насолода. Освіта для керівництва Тячівської громади у пріоритеті, каже староста села Лази Іван Мандзюк. Відремонтовано початкову школу перших-четвертих класів, дуже гарно зроблено, все теплі класи, світлі, просторі, потягнуло великі кошти, але це потрібно, тому що майбутнє покоління має вчитися здобувати знання. Тішаться і батьки, бо діти навчаються у комфортних та сучасних умовах, а це – основна складова гарних оцінок та інтересу до знань школярів.